Сезон відкрито. На дорогах Дніпра з кожним днем з'являється все більше велосипедистів. Однак, за словами власників двоколісних, далеко не всі дороги міста облаштовані так, як треба. Тему досліджувала наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Владислав 9 років тому обрав для себе такий засіб пересування, як велосипед. Переконаний, аби колесити вулицями міста, неабияке значення має досвід, хоча він і не гарантує безпечної поїздки. Велосипедист на дорозі, він найнезахищеніший серед усіх учасників дорожнього руху, тому що навколо автомобіля оця залізна коробка, пішохід, він стоїть на своїх двох, він має якусь основу. Велосипед – це дуже хитка система, і падати з нього, свого досвіду скажу, доволі боляче, і краще з нього не падати. А щоб не падати, треба дотримуватись усім правил дорожнього руху. Автомобілісти кажуть, кермувальників двоколісних треба пильнувати. Може з'явитися зненацька. Не помітив, от тобі і ДТП. Я була велосипедистом у своє время. Я знаю, що іноді вони об'їжджають тротуари, лівньовки, ями, бугорки. Того, як би я його бачу здалека і вже починаю об'їжджати. Как можно больше давать ему радиус действия. Мне велосипедисты не мешают. Я радуюсь, наоборот, когда едут люди за здоровый образ жизни. И если есть возможность, я помогаю и пропускаю их. У патрульной полиции зазначают, кількість аварий на дорогах Дніпра за участю велосипедистів щороку росте. У 2020-му в місті зафіксували 86 ДТП. Натомість від початку 2021-го їх уже майже 90. Першопричина – недотримання правил дорожнього руху як велосипедистами, так і іншими учасниками. В першу чергу це треба мати шолом, він обереже вас у випадку падіння або дорожньо-транспортної пригоди. Треба рухатися якомога ближче до правої частини дороги, до бордюру, дотримуватись вимог дорожніх знаків, дорожньої розмітки, світлофору, також мати світловідбиваючі елементи. Для безпечного курсування Дніпром не вистачає місця, наголошують роверисти. Зокрема, боковий інтервал між велосипедом та транспортом надто щільний. Як бачимо, тут машини повертають по малому радіусу і залишають велосипедисту дуже мало місця для маневру. Бракує облаштованих велодоріжок, акцентують власники двоколісних. Чому ми кажемо, що Дніпро найгірший? Це не те, що ми не любимо наше місто, навпаки, нам за нього болить. Просто є рейтинги, які роблять наші урбаністи, з якими ми співпрацюємо. І за цими рейтингами Дніпро саме в частині комфорт для велосипедів пасе задніх. Велосипедисти підрахували. Наразі у Дніпрі для їхнього комфорту 5 локацій з облаштованими велодоріжками. Загальна їхня протяжність – 4 кілометри. Набережна Перемоги вже майже адаптована для велодоріжки. Вона з'явилася вже від 3-го масиву до Інституту фізкультури. І зараз проходять ремонтні роботи в напрямку до Мерефо-Херсонського мосту. Ця частина буде адаптована. В планах на найближчі роки у нас є ще набережна Заводська. Поки Дніпро наближається до Європи, кількість бажаючих покрутити педалі на веліку збільшується. Сьогодні, за неофіційними даними, у велоспільноті Дніпра понад 10 тисяч людей. Вікторія Вахрушина, Роман Івашенов, Open News, телеканал «Відкритий».